Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятніші отці, дорогі Христі, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, возлюблені брати і сестри, слава Ісусу Христу! Людина на протязі всього свого життя здобуває певний досвід. Кожна річ, яку ми переживаємо, відбивається в нашому серці і в нашому умі, залишаючись тим досвідом, який дозволяє нам в житті користуватися задля досягнення тих чи інших цілей. Досвід є дуже індивідуальний. Одна людина переживала певну річ, а друга ніколи з нею не стикалася і цього досвіду немає. Але є досвід, який торкає всіх людей, незважаючи в яких обставинах, місцях, звідки вони походять і які ситуації в їхньому житті їх торкнули. Один з таких досвідів є досвід відчуття смерті. Цей досвід є дуже гірким, неприємним, тому що смерть, як покара за наші гріхи, яка була дана прародичам Адамові і Єві, страшить нас. Ми природньо цей досвід всіляким способом, ментальним, духовним чи фізичним, пробуємо усунути свого життя. З тих чи інших причин ми не любимо говорити про смерть. Ми всіляким способом, людство на протязі багато століть пробує знайти засіб, щоб обминути смерть. Хтось шукає філософський камінь, хтось воду безсмертя, хтось якісь ліки, хтось кремує своє тіло, а хтось його заморожує, щоб мати шанс, немовби обминути смерть в своєму житті. Але скільки людство не існує, цей досвід смерті торкає кожного і кожну з нас. В сьогоднішньому Євангелії від Євангеліста Луки ми чуємо історію, де наш Божественний Спаситель входить в досвід страждання і терпіння вдови, яка хоронить свого єдиного сина. Смерть, яку переживає ця вдова, є страшною. Напевно, згідно того всього задуму, який Господь Бог мав, не личить батькам хоронити своїх дітей. А тут вдова, яка похоронила вже свого чоловіка, а відтак хоронить свою надію, свою опору, своє майбутнє. Фактично, багато біблістів каже, що цей похорон, який переживає ця вдова, можливо, це є остання дія в її житті, тому що фактично з похороном сина вона хоронить сама себе. Не маючи надії на життя, не маючи надії на розвиток, не маючи надії на підтримку, вона переживає страшний біль. І в її житті стається те, що цілковито змінило її життя. В її житті стається зустріч з Божественним Спасителем, який не просто бачить похорон, не просто учнів повчає на основі цієї смерті і цієї біди, а який входить в саме серце болю і біди цієї вдови. Зупиняє нари, каже: «Жінко, не плач». Доторкається її сина і каже: «Юначе, встань». Той встає і починає говорити. І каже, Слово Боже повертає сина матері. А люд весь, якого так багато було, страшиться, а водночас хвалить Бога і каже: «Великий пророк між нами став. Бог навідався до свого народу». Дорогі Христи, сьогодні Євангеліє про нашого Бога, про те, який Він є милосердний. Бог, який не обминає біди людини, який розуміє нас і наші болі більше,
ніж ми розуміємо. Бог, який не обминає болю. Бог, який пробує усунути цей біль з життя цієї вдови, яка зазнала його сповна в цьому ж світі. Сьогоднішнє Євангеліє про це Боже милосердя, яке не обминуло її, а відтак в цьому образі вдови не обминає кожного з нас. Бог не обминає нас своїм милосердям і своєю любов'ю. Ніколи не залишає нас на самоті, на одинці. Ніколи не залишай нас без надії, без підтримки, без того, що не зупиняє цю біду в нашому житті і не дає нам сили прийняти, зрозуміти, пережити її, перенести її. Господь Бог розвіює її брами смерті, бо стільки людей на похороні не було тут, в тому місті, ніхто не міг цій вдові допомогти. Лише зустріч з Богом змінила її життя і життя її сина. Бо ще раз і ще раз ми впевнюємося, що не ми володіємо життям. Що той досвід смерті може бути подоланий тільки Богом. Бо Бог є джерело життя. І Він може усунути перешкоду між ним і нами. Перешкоду її гріх, який привів до смерті. Який приводить нас до смерті, багато гіршої, ніж фізичної, смерті духовної. Сьогодні, вдивляючись у цей похорон, ми також вийдемо з цього храму. Ми також вернемося до своїх домів, до свого життя. І ми також зустрінемо людей, які будуть переживати болі і нещастя. Що ми їм скажемо? Що ми їм принесемо? Бо сьогоднішнє Євангеліє не є для того, щоб ми захопилися силою Бога. Сказали, ось який благословенний Господь, що і мертвим може повернути життя. Сьогоднішнє Євангеліє є закликом до нашого життя. Наскільки ми разом з Богом можемо перенести радість воскресіння іншим людям, які переживають немочі, болізні, печалі, зітхання, самотності, залишеності, які є умертвлені без надії, які хоронять своє життя в алкоголі, в наркотиках, в розпусті, в самоті, які перебувають в немочах, тобто є мертві, в гріхах перебувають. Ми сьогодні силою Божою, якою зустрічаємося тут з храму, маємо вийти їм на зустріч. Ми не мовимо, як наш Спаситель, покликані зупинити мари смерті, зупинити смерть в їхньому житті своїм словом, своїм вчинком, своїм співчуттям, своїм милосердям, своєю любов'ю, зрештою, іншим поглядом на речі, з якими вони стикаються, і, можливо, ці речі стають трагічними, стають перешкодою їхнього життя. А наш погляд, наша рука, наше слово стає для них великою розрадою. Що є противагою любові? Ми скажемо ненависть, неправда. Противагою любові є байдужість. І ми можемо чітко сказати, що цей світ так багато продукує байдужості. Як часто ми бачимо біль інших людей. Ми співчуваємо тому болю. Навіть можемо бути сокрушені серцем. Але ми пройдемо мимо цієї болі. Нас може вразити біль інших людей. Але це не дасть нам можливість щось дійсно здійснити в житті цієї людини. Лише дієва любов. Лише простягнута рука. Лише відвідання людини в її немочах, лише наша присутність в її горі змінює і воскресає її. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що сьогоднішнє Євангеліє дає нам сили боротися в цьому світі з байдужістю, яка приводить до смерті, яка руйнує все,
і є багато страшнішою за смерть. Бо апостол Павло нам, християнам, віруючим людям каже: я не хочу, щоб ви були ті, які не мають надії, ті, які живуть матеріальним способом мислення, ті, які не прийняли Христа Спасителя в своє життя. Я хочу, щоб ви мали надію на життя. Так апостол потверджує нас, щоб ми не боялися брам смерті. Бо сам Спаситель скаже, що від смерті ми перейдемо до життя, якщо слухали Його Слово і сповняли волю того, хто послав Його. Якщо змогли в своєму житті силою, натхненні Божою, ласкою і милосердям проявитися в житті іншої людини. Здавалося б, відкрити лише в молитовник і сказати і прочитати для себе діла милосердя. Чи там багато їх є? Не так багато. Господнє Євангеліє каже: голодного нагодуй, спрагненого напої, того, хто роздягнутий, одягни, того, хто в подорожі, прийми до свого дому, того, хто в тюрмі, відвідай, хворому послужи. Не так багато тих діл милосердя щодо тіла, але як багато милосердя і любові ми через них можемо прояснити в цьому світі. Як багато смерті ми можемо прогнати, якщо ми ці діла милосердя сповняємо у своєму житті. Надихнені силою Божою, ми можемо людині послужити, людину воскресити, дати їй нове дихання життя. Сьогодні Господь Бог, воскресаючи цього сина бідної вдови, показує своєму людові, що Він є між ними. Дорогі в Христі, ми сьогодні покинемо цей храм і маємо за завдання показати цьому світові, що Бог є між нами. Що Він не залишив свій народ. Що Він діє через наші руки, через наші слова і через наші вчинки. Тому сокрушаємо своє серце не тільки почуттями, коли бачимо біль іншої людини. Задаємо собі питання, що йде за моїми почуттями. Чи ми можемо діяти в любові? Чи ми діємо в любові? Чи ми зупинимося при горі іншому? Чи ми війдемо в біль іншого? Чи ми станемо Богом, який явився поміж свого народу? Нехай всемилостивий Господь, який сьогодні показує нам правду життя, що Він є володар життя, обдарувавши нам життя, дає нам сили проявитися в діяльній любові, в милосерді, в співчутті до кожного, хто потребує, щоб прогнати страхи смерті. Слава Ісусу Христу!